Після того, як взимку і на початку весни провалився ракетний бліцкріг, коли пробували вирубити і знищити енергетичну інфраструктуру України, занурити країну в блекаут, посіяти паніку, нічого цього не вийшло, власне, як і взяти Київ за 3 дні. Тактика ракетних ударів змінилась і здебільшого тепер спрямована на те, щоб ускладнити або зірвати плани українських сил безпеки і оборони по подальшому звільненню окупованих територій з одного боку. З іншого боку, звичайно, цілі для пропаганди все одно мають бути сакральні, ідеологічні. І Київ, який чинить опір, Київ, який відігнав від себе новітню Орду, залишається нескореною ціллю для агресора. Тому небезпека залишається. Але окрім того, після того, як наші партнери передали додаткові засоби протиповітряної оборони, для, зокрема, наших повітряні сили навчилися працювати і володіти з ними, ворог тестує і хотів би показати, що їхня зброя аналогів нет в лапках, може щось зробити з українським військом і західною зброєю. Але виходить, що ні. І вже скільки обстрілів поспіль, фактично всі цілі збиваються, і наші бійці, повітряні сили, засоби ППО демонструють найкращі результати. Ну, а власне, єдине, що може продемонструвати агресор, це якісь чутки про те, що ті чи інші зразки там західного озброєння ушкоджені. І треба розуміти, що, звичайно, спроба там активна, спроба масова, безпрецедентна, стільки кінжалів і стільки калібрів зараз, але ну, це більшою мірою такі показові виступи. Так часто і з такою інтенсивністю і з такою кількістю вони повторювати подібні вистави не зможуть.